Дональд Трамп сподівається на покращення відносин США та Росії. Про це американський президент говорив напередодні на брифінгу в Вашингтоні. Трамп наголосив, що з Росією варто порозумітися лише через те, що це піде на користь світові. Я сподіваюся, що США одного дня таки матимуть хороші стосунки з Росією. Це ядерна країна, це держава, з якою нам варто порозумітися. Я думаю, це сприятиме миру у всьому світі. Нагадаю, днями спецпредставник США Курт Волкер заявив, що хороші відносини між США та Росією неможливі, допоки на українському Донбасі не запанує мир. А для цього Москва має виконати всі взяті на себе зобов'язання відповідно до Мінських угод, наголосив Волкер.